Вітаю. На часі інформаційний випуск новин. У студії працює Марія Котенко. У Тернопільському окружному адміністративному суді не задовільнили клопотання відповідача Тернопільської міської ради, яка звернулася залишити без розгляду позовну заяву тернополянки Юлії Мамчак. За словами одного з представників відповідача, юрист-консультант Оксани Зушман, позивачка пропустила термін звернення до суду. Зазначу, сьогодні в адміністративному суді Тернополя відбулося засідання у справі за позовом Юлії Мамчак до Тернопільської міської ради, відділу Державного архітектурно-будівельного контролю та комунального підприємства «Тернопіль». «Будінвест-замовник» про визнання незаконною забудову в парку національного відродження. Задоволення клопотань Тернопільської міської ради, відділу Державного архітектурного контролю Тернопільської міської ради, управління містування архітектури та кадастру Тернопільської міської ради позалишення позовної заяви без розгляду відмовити. Позовну заяву Мамчак Юлія Миколаївна Тернопільської міської ради, виконавчу комітету Тернопільської міської ради, відділу Державного ДБК, Тернопільської міської ради, управління містування архітектури кадастру Тернопільської міської ради, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору плані підприємства фірми «Тернопільбудінвестзамовник» Тернопільської міської ради у справі номер 500/2079/16 залишити без руху. Додати позовуючий срок для усунення недоліків позовної заяви протягом 5 днів з дня вручення ухвали. У випадку надання цієї ухвали позовна заява вважатися непотрібною та кварента позовуючого. Копію ухвали надіслати позовуючого. Ухвала набирає законної сили з моменту підписання суддею. Оскарження ухвали окремо від рішення суду не допускається. Заперечення ухвали може бути включено до апеляційної скарги на рішення суду. Позивачка у справі про визнання незаконною забудову в парку національного відродження Юлія Мамчак прокоментувала рішення суду. Оцінюємо рішення позитивно, оскільки на протиправність клопотань про залишення справи без руху звернено увагу. Нам дали час для мотивування відповіді на клопотання і тоді продовжимо справу розглядати так, як вона має бути. Тому все чудово, все гарно, рухаємося вперед. Зазначу, конфлікт щодо будівництва у парку національного відродження в Тернополі триває від осені 2017 року. Тоді почали зводити соціально-спортивний центр «Вулична академія», повідомила Юлія Мамчак. У Тернополі на вулиці Коновальця, 18, стався прорив газової труби діаметром 400 міліметрів на глибині 1 метр. Внаслідок цього відключили три котельні по вулиці Галицька, Лемківська та вулиці Данила Галицького. Про це о 12-й годині повідомив черговий управління цивільного захисту Василь Трач. За його словами, протягом 4 годин без тепла були 120 будинків, 3 школи, номер 10, номер 23 та класична гімназія, 3 дитсадки номер 31, 33 та 26. Станом на 13-ту годину газову трубу поремонтували бригади «Тернопільміськгазу». Почали відновлення газопостачання, каже Василь Трач. Зараз в обласній науковій бібліотеці Тернополя розпочинаються літературні читання «Майстер літературного слова європейського рівня». Їх приурочили до 180-річчя Івана Нечуя Левицького. Завідувачка відділу міського абонементу Тетяна Ковалькова розповіла, до участі у заході запросили актора Тернопільського драматичного театру Юрія Черненка та учнів школи-ліцею номер 6. На літературних читаннях репрезентуватимуть книги Петра Яценка «Не чуй, не мов, не бач» та Максима Тарнавського «Нечуваний, не чуй». Та фільм з Черкаського музею Нечуя Левицького «Невідомі історії відомого письменника». Івана Нечуя Левицького ми знаємо зі шкільної парти. Коли ми вивчали його «Кайдушеву сім'ю», вивчали Миколу Джерю. І ось сьогодні Іван Нечуй Левицький до нас приходить в новому обличчі, адже він досить дуже любив Україну. І Ірина Фаріон, професор, доктор філологічних наук, назвала його велетнем України, а Іван Франко – всеобіймаючим оком України. Його була дуже цікава біографія.
Іванич Юлевицький був дуже пунктуальною людиною. Він, наприклад, ніколи не виходив з дому, не взявши з собою парасольку. Це його був оберіг, і він з нею не розлучався, з цією парасолькою, упродовж свого життя. В нього ніколи не було сім'ї. І він, як сказала Ірина Фаріон, ще раз звертаюсь до її слів, але він був закоханий в Україну. На жаль, своє життя він закінчив у притулку, самотнім. Ця інформація завершує наш випуск. Більше новин дивіться о 17-й годині та слідкуйте за оновленнями на нашій Facebook-сторінці. Новини ТТБ, обласне радіо. На все добре.